Ми позов подали в червні місяці. Відповідно до вимог законодавства, він мав би бути розглянутий за місяць. Минуло вже півроку, ви досі його не розглянули. То ви хворіли, дай вам Бог здоров'я, щоб ви більше не хворіли, поки не розглянете цієї справи. Після цього можна. Людям, я думав, що ви захворіли від того, що платіжки нові побачили. І вас так само, як більшість громадян, шок узяв. І тому ми раді, що ви тут, при пам'яті. І рішення має бути одне – скасування рішення НКРЄКП про підвищення тарифів. Оці всі позовні заяви Козлових, Цапових і так далі. Все це спосіб затягнути процес. Не тримайте нас за дураків. Розглядайте справу, щоб сьогодні було рішення. Дякую. Слава Боже, щоб когось тримати. Хтось бажає ще з представників позивача 2 висловити свою думку.